Перш ніж ми почнемо, я хочу одразу розставити крапки над «і» щодо стану Scars of Honor. Нещодавно відбувся стрес-тест серверів, не альфа, не повноцінний ранній доступ. Розробники самі відкрито сказали, ви отримаєте сиру, недопрацьовану версію приблизно на 10% від фінальної гри. Тест існував для того, щоб перевірити, чи витримає інфраструктура навантаження, і крапка. Саме тому мені трохи кумедно дивитись, як частина спільноти оцінює цей тест, наче це реліз. Хтось буквально вже ставить мінімальні оцінки, і, чесно кажучи, в контексті самого тесту вони не помиляються. Але робити з цього висновки про майбутнє гри – це як судити про ресторан по будівельних арештуваннях та драфту меню на серветці. Отже, сьогодні ми розберемо системи гри, що вже видно, що потенційно цікаво, а що треба допрацювати. Вітаю на каналі! Happy Grave у мікрофона! Зайшовши в гру, отримуєш класичний тематичний MMORPG. Коротка сюжетна лінія, вбиваєш мобів, прокачуєшся, збираєш ресурси, робиш спорядження. Стандартна петля, нічого несподіваного. Перший день був повним хаосом. Лаги, краші, візуальні баги. З 5-годинного стріму ми пограли аж 30 хвилин. Ефекти бою намертво прилипали до персонажа. Ландшафт був усіяний візуальними ефектами магів, що ніяк не зникали. Квест NPC не реагували. При відкритті меню гра падала. Неймплейти над мобами не показували, хто зараз в таргеті. Виглядало, ніби розробники навіть самі не тестували базовий геймплей. Але, і це важливо, команда відреагувала блискавично. Критичні лаги прибрали вже в першу ніч. Далі патчі йшли через день. З'явились індикатори цілі, додали прив'язку клавіш, виправили залипаючі ефекти. Тест проходив без NDA, і це само по собі говорило про впевненість команди. Переходимо до персонажа та класів. Спочатку обираєш фракцію, священний орден або домінація. Фракція визначає доступні раси, а раса – доступні класи. Це стародавній підхід, і він одразу ж розділить гравців. Хардкорні любителі конкретних класів отримують менше свободи вибору, ніж звикли. Якщо ти гратимеш з друзями чи гільдією, обговоріть фракцію заздалегідь, бо якщо ти пішов у орден, а твій друг у домінацію, разом пограти не вийде. Думаю, у майбутньому це може стати значною проблемою для гільдій. Головне питання – баланс між фракціями. Якщо одна сторона отримує явно сильніші раси чи класи, це стане серйозною проблемою. Поки що з 4 доступними класами це не критично, але за цим варто уважно стежити. Бій побудований на класичному теп-таргет з кількома виключеннями. Більшість умінь працюють через захоплення цілі, але деякі все ж потребують ручного наведення. Зараз бій відчувається порожнім і невагомим. Анімації потребують серйозного доопрацювання. Це видно неозброєним оком. Ще один момент, який дратує. Немає автоатаки. Базовий удар треба постійно натискати вручну. Через кілька годин це починає відчуватись як монотонна робота. Добре, хоч багатько навичок можна використовувати у русі. Але є один аспект, який вже зараз виглядає обіцяюче – різноманіття білдів. Можна взяти мага, екіпірувати йому дворучний меч і зробити з нього подобу танка. Він не зможе замінити того ж паладина, але такого мага справді помітно складніше вбити. Система талантів розгалужується в пасивки, скорочення перезарядки, підсилення атрибутів. Вже на ранніх рівнях з обмеженою кількістю очок видно, що простір для творчості є, і він буде тільки більшати з розвитком персонажа. Проте, якби солодко не виглядали мрії про таку бажану різноманітність, на поточному тесті все зводилось до максимальної прокачки 1-2 скілів та купи пасивок. Це призвело до білдів в стилі «одна кнопка, один кіл», про що ми поговоримо далі. Варто відзначити візуал навичок. На мій погляд, виглядає достатньо якісно, як для стрес-тесту. Збирання ресурсів не просто клікнув на камінь і чекаєш. Тут є міні-гра. Треба зупинити повзунок у потрібній кольоровій зоні.
Вузли бувають 4 розмірів: малі, середні, великі та масивні. Останні потребують мінімум 2 гравців. На перший погляд, освіжаючий підхід. Є де розгулятись як соло-гравцям, так і групам. Проте на тесті вся мапа була завалена саме масивними вузлами. Люди просто не хотіли об'єднуватись в групи для збору. От вам і сучасне ММО. Сама ж механіка на диво виявилась кращою, ніж я собі очікував. Підвищуючи рівень навички та покращуючи інструмент збору, ти починаєш наносити більше шкоди обраному ресурсу. Це, в свою чергу, скорочує час на збір. Прогресія відчувається, і це приємно. Єдине, я б хотів, аби трек для цієї міні-гри був коротший. Неприємно чекати, поки повзунок помандрує туди й назад. Подивимось, як воно буде під час багатогодинних сесій збирання на топовий крафт. Хвилинка лірики. Я хочу щиро подякувати своїм існуючим та майбутнім підписникам за підтримку каналу. Саме завдяки вам я маю постійний баф на мотивацію робити цікаві відео та проводити душевні стрімчики. Дякую! Ви неймовірні! Крафт же працює за принципом тієї самої міні-гри. Влучаєш у перфект, отримуєш вищий тир предмета. Стати генеруються рандомно у заданих рамках. Але чим краще завершив міні-гру, тим більший шанс на топовий рол. Звучить начебто цікаво. Замість того, щоб крафтити 100 одинакових мечів заради прокачки, кожен крафт перетворюється на шанс витягнути як ідеальний предмет, так і суцільний непотріб. Але я не можу сказати, що мені до вподоби така велика рандомність у крафті. Тут, звісно, присутній ризик нагороди. Треба буде ретельно обирати крафтера на ендгейм спорядження, адже промах в 1 піксель означатиме повний провал. Це буде боляче. Напиши у коментарях, як тобі такий підхід. Отже, гарна реакція, хороший інтернет, техніка з низьким рівнем зворотного відгуку та швидкі пальчики будуть невід'ємними атрибутами чудового крафтера. PvP існує у 3 форматах: битви між фракціями у відкритому світі, Battleground 5х5 та арени з різними режимами. Відкритий PvP виявився приємною несподіванкою. Розробники не анонсували, що це буде доступно на плейтесті. Сам факт протистояння мав би приносити задоволення любителям сутичок, але все було не так чудово. TTK був катастрофічний. Людей валили з одного ударного комбо. Арени, де використовувався твій білд та спорядження, втратили усілякий сенс. Battleground, хоч і урівнював гравців, страждав на непробивні черги. Це треба виправляти до наступного тесту, інакше ніякий PvP не матиме сенсу. Окремо, античиту не було взагалі. І цим одразу скористались спідхаки, кілхаки, можливо навіть інвіз-хаки. Поверх цього спаун-кемпінг. Якщо тебе вбиває читер, який знає точку твого респавну, ти просто помираєш знову, і знову, і знову, і варіантів немає. І через усю цю купу негативу дійшло до того, що відкрите PvP зробили опціональним через перемикач. Правда, все ж подумали про маленьких кровосісів і додали окремий PvP-сервер. Прогресія персонажа досить цікава і має потенціал, якщо винести за дужки дисбаланс та баги. Непогане, достатньо унікальне для ММО жанру дерево талантів, широкий RNG розкид статистик на спорядженні, хоч особисто мені не подобається, і система шрамів. Це пасивні бафи, які отримуєш за конкретні досягнення. На тесті за останній удар по світовому босу був вибір з кількох унікальних шрамів. Останній удар? Серйозно? Як на мене, це дико. Сподіваюсь, у майбутньому будуть інші варіанти, наприклад, банальний рол. Потенційно, навіть якщо 2 гравці скопіюють однаковий білд з інтернету, їхні персонажі все одно будуть відрізнятись. Завдяки рандому в статистиках і різним шрамам, справжніх копій не буває. Щодо квестів, то вони були настільки максимально стандартні, наскільки ти можеш собі уявити. Поки що ніякого натяку на динамічність та розгалуженість немає. Знайди, піди, принеси, вбий і все в такому дусі. Ще й працювали вони через раз. В рамках тесту Endgame – це посередній світовий бос, бійка з бігунками при зборі ресурсів та крафті і черги на арени.
Лорд Тіней, цей самий бос, з'являвся десь посередині мапи на межі територій двох фракцій. Поки було активне відкрите PvP, то за боса завжди точились сутички. Було б цікаво, якби не баги, що руйнували ігролад. Нам також обіцяли процедурні підземелля, проте в останній момент вирішили їх не показувати на широку публіку. Тож контенту було катастрофічно мало, і це зрозуміло, адже це стрес-тест серверів, а не контенту. Звісно, рано про це говорити, але якщо до релізу не з'явиться повторюваний, різноманітний PvE-контент, гра ризикує повторити долю десятків MMORPG, які вмирали через порожній ендгейм. Scars of Honor – це дуже сира заготовка на AA-MMO з кількома цікавими ідеями всередині. Розробники вже зробили дві гучні заяви. Наступні тести будуть тільки під NDA, а релізне вікно на початку 2027 року більше не актуальне. Краще витратити більше часу, ніж обіцяли, але зробити конкурентоспроможний продукт. Варто віддати належне команді. Протягом тесту вони показали, як швидко можуть реагувати на проблеми. Системи прогресії, збору та крафту вже зараз виглядають непогано. Концепція відкритого PvP між фракціями хоч і не нова, але точно знайде своїх фанатів. Але от бойова система, як один з стовпів якісної гри, потребує дуже серйозної роботи. Заяви розробників про порівняння з World of Warcraft виявились пустими. До того ж, TTK зламаний, читери мали повну свободу, а ендгейму практично немає. Якщо оцінювати стрес-тест як стрес-тест серверів, вони в підсумку витримали. Якби це була бета, розмова була б зовсім інша. Наступний тест покаже значно більше, чи команда зробила правильні висновки і чи рухається гра в потрібному напрямку. Поки що спостерігаємо. А в коментарях під відео є посилання на мій особистий Discord-сервер, а також Twitch і Telegram канали. До зустрічі в наступному відео!